Тобто це цей популярний веломаршрут, так? Так, це начало. Ну, стежки кохання. Дуже гарна стежка кохання, вся обвішана ленточками, як на тебе. Андрій та Вікторія Білоброви привезли нас до велопарку Ремельський та стежки кохання. Географічно цей лісомасив розміром приблизно 1,5 на 1,5 кілометра знаходиться між селами Олександрія та Нова Українка. Це за 15 кілометрів від Рівного. До облаштування туристичних маршрутів торік долучались жителі місцевого дачного масиву. Після цього нас ведуть до іншого боку насаджень. Тут пані Вікторія вказує на галявину зі зрізаними деревами. Це, ну, оце буквально от це зарашня, сама нова. Я думаю, що отак 2-3 роки і ліса не буде, якщо такими темпами він буде вирубуватись. Вирубок дуже багато, одна за одною. Є вирубки, яким 2-3 роки, є нові, які помічені мають бути. Подібна вирубка в лісомасиві тут не одна, каже подружжя Білобрових. Різати дерева почали в останні 2 роки. Частина жителів дачного масиву Нова Українка переживає, що із часом це може зачепити і туристичні маршрути, які вони облаштовували. От уже наші мешканці нарахували, що більше 12 вирубок в лісі. Хочемо, щоб нашим дітям, внукам, бо ми вже старше покоління, залишити після себе щось, щоб вони могли по цьому велопарку на велосипедах покататися, щоб вони не на картинках потім дивилися. Поробили велодорожки, приїжджають з Рівного, от багато молоді приїжджають взагалі сюди, щоб покататись на велосипедах. Коли ми заснували ці дачі, так отут от ліс був такий непрохідний. Все в лісу було потихеньку порізали, що тільки сталося вже великі дерева, що вони можуть зрізати. Я бачив 44-12, так там був на цьому, на стовпчику. 44-12. Це Віталій Глущик. Він інженер лісового господарства ДП «Рівненський лісгосп». Чоловік пояснює, дерева в лісомасиві зрізали після висновків комісії, аби оздоровити насадження. На тих ділянках, про які говорять люди, всохло 80% сосни. А ще її атакував шкідник. Оці 2 роки попередні дуже мало було вологи, дощів мало було, сосна ослабла, ну і вже масово пішли шкідники, як людина, якщо слаба, зразу все цепляється. Ми її будемо садити 100%. Тобто можете приїхати там весною, коли ми садимо? Квітень, коли сніг зійшов, квітень, травень. Це я можу гарантувати не 100%, 1000%. Тим часом голова правління садового товариства «Західне» Микола Гапончук не полишає надії, що місцевість із туристичними маршрутами зможуть офіційно зробити рекреаційною зоною і захистити від вирубок. Кілька місяців тому вони звернулись із такою ініціативою до голови облради. Отримали відповідь, от рекомендації, як це зробити. Але ми ж садове товариство, ну що ми не маємо статус ні населеного пункту, ні. І ми зараз, до речі, ініціюємо, щоб нас ввели в межі населеного пункту села Нова Українка, щоб більш впливати, то що вже ми маємо статус і прописки, люди на постійній основі проживають. Як в народі кажуть, дачники це не осилять, цей, щоб зробити парку, рекреаційну зону. Ми тут бачимо вирубку, які років 2-3. Оце в такому вигляді воно залишається, як бачите. Нема ні нових насаджень. Взагалі нічого, вся земля порита. Може бути таке, що, допустимо, коли різали ділянку, було болото. Воно природнє, воно пішло, а через 2 роки воно повністю там висохло. І таке враження, що, допустимо, чого лісники не посадили. Ну чого не пустили, бо спочатку було болото. Журналістів Віталій Глущик пообіцяв повідомити, коли лісівники почнуть засаджувати згадані ділянки. Найімовірніше, каже, це буде наступного року, наприкінці квітня. Іван Марчук, новини ЮА Рівне.